Мати перевагу, панувати, бути основним, головним, переважати. Саме так у тлумачному словнику української мови пояснюється значення слова «домінувати». У цьому відео я розповім про домінування у боротьбі за золотий м'яч гравців з однієї країни, з одного чемпіонату і навіть з одного клубу. У 1972 році трійка кращих гравців Європи складалась лише з німців, а саме з Франца Бекенбауера, Герда Мюллера та Гюнтера Нетцера. Усі вони грали у себе на батьківщині. Перші двоє у складі Баварії, з якою виграли чемпіонат і дійшли до півфіналу Кубка чемпіонів. А Нетцер захищав кольори дуже сильної в ті роки Менхенгладбаської Борусії і був визнаний футболістом року в Німеччині. В тому ж 72 році ця трійка зі збірної Німеччини стала чемпіоном Європи. Бекенбауер був капітаном Бундестім. Мюллер забив по 2 голи у півфіналі і фіналі, а матч проти Англії на Вемблі ще у чвертьфіналі вважається одним з найкращих у кар'єрі Нетцера. Результати голосування за золотий м'яч були показовими. Мюллер і Нетцер набрали по 79 балів, а Бекенбауер всього лише на 2 бали більше. За 9 років знову увесь п'єдестал зайняли німці. Зірка Баварії Карл-Хайнц Руменіґе вдруге поспіль виграв золотий м'яч. Також вдруге поспіль йому програв співвітчизник Бернд Шустер, який грав за Барселону. А між ними розташувався ще один німець, досвідчений Пауль Брайтнер. Руменіґе з Брайтнером стали чемпіонами Німеччини, грали у півфіналі кетч. Руменіґе також став кращим бомбардиром Бундесліги, а Брайтнер – футболістом року в Німеччині. А Бернд Шустер виграв Кубок Іспанії. 1988 рік став першим і єдиним, коли трійку претендентів на золотий м'яч сформували гравці з однієї країни, з одного чемпіонату та з одного клубу. Мова йде про голландське тріо Ван Бастен, Гуліт, Райкард у складі Мілана. Ван Бастен і Гуліт перейшли у Мілан у 87 році і в першому сезоні стали чемпіонами Італії. А влітку виграли єдиний трофей в історії збірної Нідерландів, а саме чемпіонат Європи, в фіналі якого забили по голу. А після Євро голландську компанію у Мілані доповнив ще один чемпіон Європи – Франк Райкард. Наступного року у трійці кращих у Європі знову опинились Ван Бастен і Райкард, а от Гуліта замінив капітан Мілана Франко Барезі. У 89-му Мілан виграв перший кубок чемпіонів ери Берлусконі, розгромивши у фіналі Стява з рахунком 4-0. Згодом Мілан доповнив колекцію міжнародних трофеїв, вигравши суперкубок УЄФА та міжконтинентальний кубок. Минув рік, і знову кращі гравці Європи виступають саме у серії А. Але тепер це не футболісти Мілана, а гравці Інтера та Ювентуса. Головним фактором, що вплинув на вибір кращих, став чемпіонат світу 1990 року, який проходив саме в Італії. Кращим бомбардиром Мундіалю став італієць Сальваторе Скілаччі, який ще за рік до турніру грав у серії Б. Скілаччі став кращим гравцем чемпіонату світу, перед яким ще й виграв кубок УЄФА з Ювентусом. У голосуванні за золотий м'яч він посів друге місце. На першому опинився капітан новоспеченого чемпіона світу збірної Німеччини Лотар Матеус. А третім став автор переможного голу у фіналі Мундіалю Андреас Бреме, який виступав разом з Матеусом за Інтер. У фіналі Ліги чемпіонів 2009 Барселона майбутнього володаря золотого м'яча Ліонеля Мессі перемогла Манчестер Юнайтед Кріштіано Роналду, який був діючим володарем нагороди. З переходом Роналду у мадридський Реал почалась домінація представників іспанського чемпіонату у змаганні за золотий м'яч. Саме Мессі і Роналду посіли 2 перших місця у голосуванні за Балон Дор 2009, а замкнув трійку ще один гравець іспанської прем'єри Хаві Ернандес. Поки Роналду адаптовувався у Реалі, Мессі у 2010 році виграв другий золотий м'яч, а слідом за ним розташувались його напарники по Барселоні Андрес Ін'єста та Хаві, які виграли чемпіонат світу. Таким чином Барселона стала другим клубом, у складі якого грали 3 кращі гравці Європи. Хоча я помиляюсь, не Європи, а світу, адже саме у 2010-му золотий м'яч став нагородою для кращого гравця планети. Змінилась і система голосування, і хто знає, якби цих
великих змін не було, то, можливо, у трійці опинилися б Веслі Снайдер і Дієго Форлан, а Мессі не був би першим. Наступні два роки трійка фіналістів неодмінно складалась із Мессі, Роналду і когось одного з пари Хаві Ін'єста. Іншими словами, 4 роки поспіль перші три місця у голосуванні за золотий м'яч розподіляли між собою лише 4 футболісти, і всі вони грали у чемпіонаті Іспанії. Дякуючи Рібері та Нойєру, домінація іспанського чемпіонату ненадовго перервалась і повернулась у 2015-му. Знову перші двоє – Месі і Роналду, а третій – гравець Барселони, але тепер уже не Хаві і не Ін'єста, а Неймар. У 2016 році, уже шостий раз в історії, трійка кращих футболістів грає у прімері. Це два наші старі знайомі і нова європейська зірка Антуан Грізман, який вистрілив на чемпіонаті Європи і є лідером Атлетіко Мадрид. Шановні підписники, теперішні та майбутні, напишіть у коментарях під відео, хто може перервати домінацію іспанського чемпіонату. Чи є гравець з іншої ліги, який може потрапити у трійку претендентів на золотий м'яч 2017? Всім, хто переглянув це відео, я дякую і бажаю веселих свят. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring.